Я тільки миру виглядаю, щоб спокійно дожити віку. Старі люди дужче переживають і страх. Ну а страх про житті вже прожив. А якби мир, то здоровіші були б. А це за ці 7 місяців можна і вмерти можна, і здуріти можна все. А їхати де? Ні. Я тут діди родились і на цьому подвір'ї. І ми тут свою життя закінчимо. Куди виїжджати? Ми нужні отакі, кому як ми приїдемо. Нікуди, нікуди. Ожидаю, щоб швидше це все закінчилось і наконец-то вийти обратно на роботу. І работать нормально жити. Тому що не очень это хорошо.